Про безпритульних собак уже мовлено-перемовлено, а змін немає ніяких. Відловлювати собак, розподіляти їх по притулках або і навіть присипляти – це не спосіб розв'язання проблеми. Але як вийти зі складної ситуації, хто повинен цим займатися – відповіді на запитання шукали наші кореспонденти. Зграї бродячих собак у місті можуть не лише розповсюджувати інфекційні захворювання, але й нападати на людей, захищаючи свою територію. Собаки борються за виживання у місті і, відвоюючи територію, атакуватимуть всякого, хто заходить на їх простір. Поки це питання не буде вирішене, то будуть проблеми із захворюваннями наших домашніх собак, з укусами малих дітей та самотніх перехожих у нічний час. Почастіше випадки покусів бродячими собаками. Це не тільки цього року, і минулого року. Причому якась тенденція, що в Бурштині більше звертаються люди, ніж в Галичі, ніж у Рогатині. Наприклад, тільки цього року у нас вже 18 чоловік покусаних. І якщо порахувати, що кожна вакцина коштує приблизно 100 гривень, на курс треба 7 вакцин, порахуйте, які йдуть втрати коштів, скажімо, які забираються у інших людей, яких би мали лікувати. Але біда не в тому, біда в тому, що якщо люди не знають, як себе поводити після укусу. Ні влада міста, ні комунальне підприємство не може собі дати ради з проблемою. На одній із сесій міської ради депутати торкалися питання щодо створення притулку для собак, однак позитивних змін наразі нема. Можливо, варто підключитися до цього громадськості та різним організаціям чи взяти досвід з тієї ж Європи. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал «Раї».